Оскаженів, почав лупцювати, зв'язав, гвалтував двічі. І це ще не все. Намагався вбити, а також скрутив шию собаці. І це не фільм жахів, а реальна історія, що нещодавно трапилась в Ужгороді. 25 лютого. Цей день жінка хоче забути, як страшний сон. Напав на мене. Далі він мене душив, бив, вибив мені око. Після того зв'язав і зґвалтував два рази. Ну, ще він намагався мене задушити, хотів підпалити, взорвати квартиру. Кривдник не тільки зґвалтував та побив Ужгородку. Зі слів дівчини, оскаженілий співмешканець намагався її спалити. Каже, дивом змогла умовити його змилуватися. Я якось почала намагатись знайти з ним спільну мову і запевнити в тому, що все буде добре, що я нічого нікому не розкажу і скажу, що все було нещасним випадком. І він погодився, так, він швидку допомогу визвав. І це було для мене вже в плюс, бо я вирішила його взяти з собою, поїхати туди, а вже в лікарні визвати поліцію. Нині медики рятують постраждалу. Констатували розрив очного яблука, забій статевих органів. Батькам дівчина розповіла про інцидент, вже перебуваючи у лікарні. Я приїхав, я побачив жах. Вона сидить з вибитим оком. З ока все витікає, вона в крові. Зараз спасають око як орган. Це добре, що його поліція забрала, не я. Я самосуд відразу би зробив. Вчинити самосуд батькові постраждалої не вдалося. На час приїзду його до лікарні з підозрюваним вже працювали поліцейські. Батько каже, слідчі запевнили його, винуватець буде покараний. Нині лікарі борються за те, аби бодай зберегти Ужгородці око. Про відновлення зору навіть не беруться говорити, а тим часом квартирант-кривдник на волі, хоча і минув вже майже місяць. Як відомо, ця особа вже перебуває в розшуку по іншій справі і обрано запобіжний захід по іншій справі – домашній арешт. Тому фактично це її друге, ймовірно, кримінальне каране діяння. Ми мали право його затримати і зробити подання на зміну запобіжного заходу. Все. І експертиза могла бути готова, судово-медична, уже протягом 3 днів. В поліції ж пояснюють, підозру досі не оголосили, оскільки слідство триває і немає доказової бази. Матеріали по справі відправлено на експертизу за межі області. Поліція розпочала 2 кримінальні провадження за статтею 152 Кримінального кодексу України, тобто зґвалтування, і статтею 122 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Наразі ми очікуємо результати цієї експертизи і при отриманні результатів справу одразу ж буде передано до суду. Звідки ж взявся такий співмешканець? Постраждала запевняє, це квартирант, що знімав у неї кімнату протягом місяця. А сварка розпочалась через банальне зауваження, що в хаті безлад. Хлопцю за відкритими справами загрожує від 3 до 5 років. Однак наразі це питання часу. Як і те, чи зможе Ужгородка знову бачити на праве око. Наразі ж дівчина сподівається, що хлопець таки буде покараний і від рук кривдника більше не постраждає ніхто.